Доминика. Давай, иди, повертай. Один раз справа, один раз влево. Ты разумеешь, да? Ты дивишься футбол? Скажи, що ти граєш? Там речі. Ну там ні, що хтось вкраде речі чи що, Стефан? Це такий симулятор. Це штучне покриття. А чого тебе наверх не піднімає? Мене піднімає, я себе. Піднімися, я тебе сфоткаю. Ця дівчинка просто стояла і отак. Тобто вона не вміє, а ти вмієш.